Нещодавно у рамках проєкту «Інтеграційний табір вихідного дня» спільно з громадською організацією «Жіночий батальйон» Хмельницька АЕС організувала екскурсію для дітей військових, волонтерів та внутрішньо переміщених осіб. Діти відвідали інформаційний і навчально-тренувальний центри. Інструктори атомної електростанції, які займаються підготовкою персоналу, розповіли про основні виробничі етапи, про те, що безпека ядерного підприємства великою мірою залежить від знань і навичок працівників. Учасникам екскурсії продемонстрували позаштатну ситуацію на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Побували діти також поблизу ставка охолоджувача Хмельницької АЕС, де оглянули техніку, за допомогою якої здійснюється спостереження за водоймою. Екскурсія на різні локації атомної електростанції збагатила школярів новими знаннями та додала позитивних емоцій.